Привіт, ви із Суспільним. Сьогодні говоримо про Почаївську лавру із релігієзнавицею, докторкою історичних наук, завідувачкою кафедри всесвітньої історії та релігієзнавства Еллою Бистрицькою. Вітаю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, більше про Почаївську лавру. Як вона засновувалася, хто її розбудовував? Офіційно прийнято вважати, що в 1240 році монахи Києво-Печерської лаври, рятуючись від татаро-монгольського іга, заснували свої обителі на горі. Друга легенда, вона пов'язує виникнення монастиря в 1220 році. Із місцевим землевласником він своїм друзями вийшов на полювання в цій місцевості, і вони побачили оленя, якого не могли вполювати, випустивши 15 стріл. А наступного року, коли вони приїхали на полювання, то вони побачили уже видіння, їм з'явилася Божа Матір. І з того часу стали розбудовувати там обитель. І першим монахом був афонський монах Мефодій. Для нього була збудована капличка, а вже в 1220 році там уже був монастир. Це все перекази, вони сягають 16 століття. Фактично, ми не маємо офіційних джерел, які б підтвердили нам існування монастиря. Власне, хто його розбудовував, хто долучився найбільше до його розбудови? Перша половина 17 століття – це ігумен монастиря Іов Почаївський. От з ним пов'язано, звичайно, розбудова монастиря, унормування діяльності братчиків, передача Ганною Гойською ікони Божої Матері. Розкажіть ще, будь ласка, про постать Анни Гойської. Чому вона така визначальна для Почаївської лаври? Про Ганну Гойську ми знаємо як меценатку. Вона була дуже набожна людина, і їй була подарована ікона з Афону Божої Матері. Її брат, який був від народження сліпим, молячись перед цією іконою, став зрячим. Для неї це було якби знаком того, що Бог прихильний до неї, і вона повинна зміцнювати монастир. І вона заповідала свої статки монастирю. В першій половині 17 століття це був достатньо відомий монастир. На Успіння Богородиці приходило дуже багато людей. Стало дуже престижним жертвувати. Є перелік князівських родин, які вже жертвували на монастир. Якій конфесії він тоді належав? Київській митрополії, яка була православною. В 1596 році була заключена Берестейська унія. І в 1712 році братія висловила бажання приєднатися до унії. За Василіан уже набирає монастир того вигляду, який ми маємо сьогодні. Тобто будується Свято-Успенський собор, барокова перлина Почаївського монастиря. До речі, Василіани роблять спробу канонізувати Іова Почаївського. Писав Потоцький лист папі Римському, але ця ідея не отримала підтримку. От коронація ікони, так, важливе значення мала друкарня. Одна з перших книг «Зерцало богослов'я», вона була ще надрукована в 17 столітті, коли ігуменом був Іов Залізо. Бачила у соцмережах допис Василян про те, що там друкувалися книги українською мовою ще до Енеїди. Так, вони друкували українською мовою, польською мовою, латиною. Вони мали високу художню вартість, тому що зразками була ренесансна література і барокова література Західної Європи. І друкувалося дуже багато книг. Як Почаївською лаврою зацікавилась Російська православна церква і чому вона викликала такий інтерес у них? До складу Російської православної церкви монастир включили в 1831 році. Російська держава намагалася інтегрувати включену територію, використовуючи засоби церкви. Греко-католицька церква була тут на заваді. В 1839 році унія була ліквідована на цій території. Регіон повинен був бути православним. Тобто на той час уже існувала формула православ'я, самодержавство, народність.
зміцнення Російської імперії, в тому числі, йшло і засобами церкви. Тому весь цей період, коли вона належала Російській православній церкві, відбувався процес деукраїнізації. Чи був цей процес якимось насильницьким? Звичайно, і був і насильницьким. Якщо говорити про перехід братії на унію в 1712 році, то це було бажання братії, і ніхто нікого не виселяв. Вони так і залишилися в монастирі. А в 19 столітті їх всіх виселили, їх звинуватили в підтримці польського повстання, відкрили судові справи, заселяли уже православних ченців з інших монастирів, з усієї Російської імперії. До речі, виявилося, що це справа нелегка. Того рівня, який вимагав цар, не знаходилося монахів, які би за своїм рівнем моральності, за рівнем освіченості відповідали тим вимогам, які вже були встановлені в Почаївському монастирі. До речі, процедура передачі монастиря була порушена, тому що на той час існувала греко-уніатська духовна колегія в Санкт-Петербурзі. І цар своїм указом зазначив, що в передачі монастиря від Василіан до православних повинні брати участь представники греко-уніатської церкви і православної церкви, і, звичайно, світські особи. Так от, коли було призначено роботу комісії, то греко-католиків не попередили, і вони участь в цій комісії не взяли. Комісія працювала таємно впродовж місяця, були передані Російській православній церкві все майно, всі фінанси, церковні речі, все це перейшло до Російської православної церкви. Які унікальні реліквії є на території Почаївської лаври? Дві реліквії, які притягують уже сотні років паломників з усього світу. Чудотворна ікона Божої Матері, ну і відбиток стопи Божої Матері, який засвідчує, що Божа Матір відвідала цю місцевість. Це було чудо. У попередньому інтерв'ю ми з вами обговорювали зміни у релігійному середовищі України під час війни. Посилання на це відео глядачі зможуть знайти під цим відео. Розкажіть, будь ласка, ви тоді сказали, що заборонити Московський патріархат або ж Українську православну церкву не можна. Як ми можемо повернути Почаївську лавру? Для того, щоб повернути лавру національно зорієнтованим церквам, тобто нашим національним українським церквам, необхідно розірвати договір оренди. Яка конфесія має в ній правити? Своє право на лавру заявила Православна церква України і заявила Греко-католицька церква, і, зокрема, чин святого Василія Великого. Ну, очевидно, потрібно виходити з рації сьогоднішнього дня, мені так здається. І не ставити питання або. А якщо ми поставимо і? Механізм вирішення цієї проблеми, він не буде швидким, на мою думку. І вирішити це питання потрібно дуже виважено. І критерієм повинен бути міжконфесійний мир в Україні. Чи варто це вирішувати зараз, під час війни, на вашу думку? Чи варто все ж зачекати? Нічого не потрібно відкладати. Раз церкви піднімають це питання, значить, воно на часі. І Московського патріархату там не повинно бути. Це однозначно. Є одне але. Справа в тім, що на Почаївській горі збудований Преображенський храм. І ця територія не входить до складу заповідника. І це питання також потребує вирішення. Чи потрібно, до речі, у цьому питанні проводити якісь громадські обговорення, на вашу думку? Вони виникнуть само собою, неформальні в соцмережах. Вони і вже зараз йдуть дуже активно. І різні точки зору, і протилежні. І, до речі, це дещо так загострює це питання. Тому що інколи судження досить радикальні і непримиримі. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми розмовляли сьогодні про Почаївську лавру із релігієзнавицею, докторкою історичних наук, завідувачкою кафедри всесвітньої історії та релігієзнавства Елою Бистрицькою.